Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Ми продовжуємо говорити про життя в умовах карантину. І на початку програми, як завжди, знайомимо вас із статистикою сьогоднішнього дня. Отже, на сьогодні в Україні зафіксовано 97 випадків коронавірусу. Про це сьогодні під час брифінгу розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За минулу добу в Україні зареєстровано 11 нових випадків коронавірусу, в Київській області 10, в Тернопільській області 1. І також сьогодні, 24 березня, підтверджено 13 нових випадків у Чернівецькій області. В основному це люди, які були в контакті з людьми, які інфікувалися раніше, повідомив Віктор Ляшко. Сьогодні ж ми продовжуємо обговорювати ті зміни, які вніс в наше життя карантин, і стосуються вони також і податкового законодавства. Нагадаю, що 18 березня 2020 року набрав чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо підтримки платників податків на період здійснення заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. Що змінилося для платників? На період карантину ми запитаємо у гостя нашої програми. Сьогодні це Ігор Клим, виконувач обов'язків начальника Головного управління Державної податкової служби в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, Ігоре Вікторовичу, що змінилося? Що мають знати платники податків? Ну, по-перше, ми називаємо це, будемо скорочено, закон 533, яким головний посил якого був підтримати бізнес, пом'якшити вплив від сплати податків для того, щоб якось підтримати в такі нелегкі часи. Основні тези цього законодавства передбачають наступне. По-перше, це звільнення від штрафних санкцій на період з 18 березня по 31 травня. Але штрафні санкції за порушення податкового законодавства не стосуються наступних податків. Це податок на додану вартість, акцизний збір і рентна плата. Крім того, штрафні санкції мають застосовуватись при спробах відчудити майно, яке знаходиться в податковій заставі боржників. Наступне пом'якшення на період дії карантину з 18 березня, термін трошки більше, 31 травня, у нас встановлено мораторій на проведення документальних та фактичних перевірок. Документальних і планових, і позапланових. Єдине залишається право проведення документальних і камеральних перевірок з питань відшкодування податку на додану вартість. Але це вкрай необхідно для бізнесу. Бізнес має отримувати поповнення обігових коштів, тому такі перевірки залишаються. І це, знову ж таки, підтримка держави для того, щоб ПДВ відшкодовувалось своєчасно. Один з таких головних засобів, способів підтримки приватних підприємців – це те, що приватні підприємці на всіх системах оподаткування, на загальній, на спрощеній, не сплачують, і також самозайняті особи не сплачують єдиний внесок за березень і за квітень, але лише за себе. За найманих працівників вони мають сплачувати єдиний соціальний внесок. І ці, що головне, ці періоди, 2 місяці, навіть при несплаті ЄСВ, вони будуть зараховані до загального трудового стажу для майбутнього, тобто, для пенсійний стаж для отримання пенсії. В період з 1 березня по 31 травня платникам не буде нараховуватись пеня за несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску. Крім того, не будуть застосовуватись штрафні санкції за несвоєчасну сплату і несвоєчасне подання звітності. За березень і за квітень це стосується з питання єдиного соціального внеску. Цим же законом також продовжено період деклараційної кампанії. Якщо у нас щороку вона завершувалась там до 1 травня, цим законом її продовжено на 2 місяці, вона триватиме до 1 липня. Для держслужбовців також продовжено термін подачі електронних декларацій. Крім цього... Теж до 1 липня? Теж до 1 липня. Цим же законом також внесено зміни в порядок і в терміни провадження реєстраторів розрахункових операцій, що дуже цікавило, турбувало бізнес протягом останніх періодів.
Ну, це, якщо коротко, там є ще пільги досить суттєві щодо звільнення на 2 місяці від сплати податку чи орендної плати за землю, а також податок на нерухоме майно, відмільне від земельної ділянки, так звану комерційну нежитлову нерухомість. Ви назвали основні пункти. Ми зараз протягом нашої розмови будемо зупинятися. Невелике уточнення. Пеня за несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску – це мається на увазі, якщо залишився борг з попередніх місяців? Ні. Чи за лютий, за травень діють загальні норми. Тільки єдиний соціальний внесок за березень та за квітень. От щодо тих пунктів, які ви вже назвали, ми почули, що єдиний соціальний внесок, такий внесок платять і підприємці, ФОПівці Херсона. Ми звернулися до Костянтина Дученка. Він має свою кав'ярню, має свій невеличкий ресторанчик, але у зв'язку з карантином змушений був їх зачинити. І він розповів, як це вплинуло на нього і як йому допоможе звільнення від сплати єдиного соціального внеску. Давайте послухаємо. Враховуючи те, що нас всіх змусили, ну, карантин нас змусив зачинитися, тому наші обидва заклади. Перший заклад – це така раменна, тобто ресторанчик японсько-азіатської їжі та кав'ярня, ми зачинили. Тому насправді дуже так на нас він вплинув, тому що довелося всі там гроші з оберту дістати та віддати всім зарплати. Також самі лишилися без грошей, купу товару довелося списати, тому що там він має певний термін придатності, який там часом мав сплинути. Також ми виявилися такими трохи заручниками ситуації, тому що нам потрібно заплатити за оренду. Ніхто ж нам її не віднімав на цю оренду, тобто ми маємо заплатити, але ми не працюємо, де гроші брати, ми не знаємо. Це оренда, комунальні якісь послуги, зарплата, всі кошти пішли туди. Податкові канікули, звичайно, допоможуть, тому що це ще одна така суттєва сторона, яку треба оплачувати. Там щомісяця ми оплачуємо податки, там, я не знаю, навіть 1040 або 50 тисяч гривень там, з усіх закладів, тому що у нас багато робітників, які там всі офіційно трудовлаштовані, ми повністю показуємо там свої оберти, тобто ми там нічого не приховуємо, ми там намагаємося повністю працювати в рамках закону, так, щоб до нас не було жодних претензій. Тому ці зміни, вони нам допомогли, тому що навіть ми пропрацювали півмісяці і мали б заплатити податки, але нам їх там відтягнуть. Я не знаю, як ми будемо їх там потім платити, але поки що це допомагає. Костянтин не знає, як будуть платити потім. І отут уточнення, чи це звільнення повне від сплати податків за ці 2 місяці, чи це відтермінування, і підприємці матимуть все рівно пізніше, коли завершиться карантин, це виплатити? Все, що я перераховував, це повне звільнення, і потім не виникне необхідності доплачувати, компенсувати несплачені податки. Це, як кажуть, назавжди. А от щодо тих, хто вже встиг сплатити єдиний соціальний внесок, є такі в нас? І що з цими людьми? Це єдиний соціальний внесок, тобто вони ті, хто заплатив його, чи їм це буде потім якось компенсовано чи враховано? Так, дуже слушне питання. Воно виникає у нас у багатьох підприємців. І є у нас така категорія, яким просто зручно не ходити там з кожною платіжкою за кожен місяць платити в банк, заплатити там на квартал чи на півроку вперед той же єдиний соціальний внесок. За заявою платника ми зробимо перерахування за ці 2 місяці, за березень, за квітень. І у платника виникне переплата на наступні місяці. Тобто кожен має право скористатись таким правом. Коли таку заяву потрібно написати? Вже чи після того, як завершиться карантин? Ми зараз рекомендуємо обмежити відвідування адмінбудівель, які працюють по окремому графіку, центрів обслуговування платників. Тому я вже рекомендую, якщо платник має бажання розробити це зараз, то зробити це з шляхом онлайн електронних сервісів або після завершення карантину. Якщо ви вже почали про це говорити, то як на режим роботи Державної податкової служби в Херсонській області вплинув цей карантин? Ви всі працюєте у віддаленому режимі? Ні, у нас невеличка частина працівників переведена на дистанційний режим роботи, тому що це і попередження про обмеження, про режими, дотримання режимів безпеки, це і встановлення конкретного плану виконання завдань
на період його віддаленої роботи, потім звіт, контроль за виконанням цих завдань. Тому ми впроваджуємо ще не досить широко, поетапно. Але ми обмежили роботу наших адміністративних будівель. Вони, доступ до них може бути звільнено в виняткових таких випадках, але центри обслуговування платників податків працюють в звичному режимі з трохи скороченим графіком. Центр Херсона, Нової Каховки, Генічиська працює з 10 години до 16 з обідньою перервою і щогодинним провітрюванням на 10-15 хвилин. Ми запускаємо відвідувачів в засобах індивідуального захисту тільки, дозуємо їх кількість, не більше 10 осіб, як це і встановлено рекомендаціями. Ну і з навантаженням одне віконце, один платник. У нас люди чекають, ми обробляємо, ми вживаємо всіх захистів, для того, засобів захисту, як і наших працівників, так і відвідувачів. Тобто враховуєте це, коли збираєтеся йти до сервісних центрів податкової служби, і повідомляє прес-служба Державної податкової служби про те, що розпочинає ДПС серію відеоуроків. Це так само новина і пов'язано з карантином? Ну, ми практикували наші засоби дистанційного онлайн-спілкування і раніше. Зараз вони просто, їх кількість збільшується, враховуючи ситуацію, яка склалась, і враховуючи те, що ми маємо чудову нагоду перейти і в майбутньому взагалі на дистанційне спілкування. Спілкування завдяки електронного кабінету платника податків, яке скорочує час і витрати платників. Тобто все, звітність, листування, довідки можна отримати шляхом електронного сервісу, використання електронного сервісу, електронного цифрового підпису через електронний кабінет. І у нас працює така, як кажуть, служба підтримки Державної податкової служби. Це контакт-центр, має за номером телефону 0800 501 007, надає будь-які питання з діяльності податкової служби. Так. Електронний кабінет, напрямок 0. Там ви можете дізнатися детально те, що вас цікавить, отримати всю необхідну інформацію. Я нагадаю, що сьогодні ми продовжуємо говорити про зміни в законодавстві податковому, про те, що ж таке за податкові канікули впроваджені. І ви вже говорили про штрафи. От щодо штрафів, які залишаються все ж таки і яких штрафів не буде? Штрафні санкції залишаються за порушення податкового законодавства з питань наступних податків: податок на додану вартість, акцизного податку, за порушення при обігу підакцизної продукції, спирту, спиртовмісних рідин, рентної плати, а також штрафні санкції за відчуження майна, які знаходиться в податковій заставі. На всі інші види податків та зборів штрафні санкції не застосовуються. А щодо перевірок, чи всі перевірки заборонені зараз? Всі документальні, планові та позапланові, нема. Фактичні перевірки, навіть перевірки, ну, як кажуть, касових апаратів, питань легалізації праці. Ми не проводимо жодних перевірок. Це допомога бізнесу, але, як кажуть, повинен бути і крок взаємно. А чому я запитую? А якщо якісь перевірки були завершені до початку карантину, до того, як закон цей набрав чинності, і людина хоче оскаржити, чи має вона право зараз в цей період так, це зробити? Так, звісно. Але ті перевірки, які завершені до 18 березня, по ним приймаються відповідні рішення. Вноситься податкові повідомлення рішення з усіма наслідками. До нашого плану графіку перевірок, то вже зміни затверджені, і до 30 березня на нашому сайті Державна податкова служба їх опубліковує для загалу. Ми поцікавилися у людей, у голови ОТГ, зокрема, сільський голова Милівської ОТГ Олег Яхнієнко. Він розповів нам про те, як керівництво ОТГ сприйняло ось ці зміни, оскільки ми з вами про це ще поговоримо після того, як пана Олега послухаємо, оскільки якщо підприємці звільняються від цих податків, то зрозуміло, що місцеві бюджети втрачають на цьому. Давайте послухаємо. Для громади це дуже, для наповнення бюджету це дуже. Ми за останній час ще щось не бачимо надходжень, тому що всі зависли, не знають, кому платить, кому не платить. На даний час, на початку року, наповнення бюджету повинно бути, іначе ж нема ж ніякого резерву.
Зараз чи хорошо це для ФОП? Я думаю, що це добре, якщо їх закривають примусово, то якісь льготи їм повинні бути, тому що дійсно чоловік не працюватиме, ніякого доходу не отримує, а платити треба. Зрозуміло, що тут і за, і проти, і все остальне, але ж якось так сказано у законі про те, що не освобождаються ФОПи, а в нас більшість магазинів харчових на території – це ФОПи. Чому їх освобождають? Тут не повинно бути все під одну грядонку. Треба якось з місцевими органами співпрацювати, чи що. Є ті, що освобождаються, а ті, що да, дійсно, якщо закрили два магазини і кафе, то там люди нічого не доотримують, їм самим треба думати, як виживати. А остальні то працюють харчові магазини, що не повинні платити. Єдині платити. Харчовий магазин, значить, освободили від акциза, а к чому це? Сидить в магазині водка, і що заборонили продавати? Чому від цього акциза освободили платити, можна не платити цей акциз? Незрозуміло. Отже, ті питання, які незрозумілі, можете прокоментувати, дати на них відповіді? Ну, я прокоментую. Від акцизу, по-перше, ніхто не звільняв платників. Він як сплачувався з роздрібна мережа, сплачує 5% акцизу з алкогольної і тютюнової продукції. Так вона і продовжує їх сплачувати. Навіть мова не йде про той єдиний податок, який підприємець, який працює на спрощеній системі оподаткування, сплачує за себе. Я озвучив, основна поблажка для підприємців приватних – це надання можливості не сплачувати єдиний соціальний внесок, який у нас формує в основному пенсійний фонд. І держава вже потурбується, як цей недобір перекрити за рахунок інших джерел. Тому я розумію сільського голову. Ми тому і пояснюємо це зараз в ефірі, тому що виникає безліч таких питань. Який переживає за власний бюджет. На його наповнення вплине, по-перше, плата за землю на 2 місяці, орендна плата і податок за землю. Це так. Далі вплине податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки. Але в нас є окремі території, де протягом кількох років місцеві ради і не встановлювали цей податок. Тобто у нас був нуль і стало нуль, нічого не змінилося. Так, у нас, можливо, багато суб'єктів за рахунок того, що в них там іде зменшення виторгу, обмеження людей, можливо, зменшують структуру заробітної плати. Це вплине на рахування податку з доходів фізичних осіб, які у нас на сьогодні, ну, в цілому така широка практика, на 60% формують бюджети у тих же ж об'єднаних територіальних громад. Ну, до речі, якщо говорити про податок на землю, то Олег Яхнієнко так само про це сказав і приблизно порахували, скільки може втратити за ці 2 місяці бюджет ОТГ. Давайте послухаємо. Чому за землю освободили від сплати? У нас є люди, які орендують земельні ділянки у місцевих сільських радах. Є такі, що доволі крупні, такі 1000 гектарів, 1500 гектарів. Чому їх? Вони сплачують помісячну орендну плату за земельну ділянку. Чому їх освобождають? Так значить, під кого то роблено, чи що? Бо я знаю, у кого є на території Херсонської області 5000 державної землі. О, нормально. Освободили. Дозволили не платити. Ми хочемо побачити зразу ось у початок місяця. Зараз поки що платять люди. Вони сплачують. Я зараз не можу бачити, хто відмовився, хто платить далі, хто як, хто що робить. Ми зараз не можемо не до отримання, але так, по підрахункам, то все рівно близько десь 1200, це ми потеряємо в бюджеті. На початку року це ощутимо. Зараз закриваємо зарплату, бо ми повинні платити ті, кого ми відправили. І дитячий садочок, який на нашому лежить, і школи, техперсонал. І культура, і все остальне ми відправили і платимо заробітну плату. Якщо не буде надходжень, то що ж ми будемо платити? Ну, такі запитання ви, напевно, не раз доводилося чути вже за ці кілька днів. От скільки втратять сьогодні місцеві бюджети за приблизними підрахунками за ці 2 місяці, якщо можете озвучити цю цифру орієнтовно? Для кожного це може бути індивідуальна цифра. Скажу в середньому, втрати можуть сягати до 20%. А там уже пропорційно до розміру бюджету кожної громади. Тим більше, ну, трохи у міста своя специфіка, там, де у сільській місцевості, трошки інша. 20% – це середні такі ставки. Але в кожному поганому треба знаходити щось і хороше. У нас є безліч резервів. І як уже зазначив пан голова, ну, до 30% земельних відносин у нас не прозорі. Тобто земля використовується
без офіційного оформлення. І саме залучивши тих людей, які цим і займаються, ми маємо чудову можливість перекрити ті втрати. Тобто вийти в нуль. У нас був складний початок року. Там було багато вихідних днів в січні. Потім в лютому ми надолужили. Тобто ми за два місяці і за перший квартал ми закінчимо з невеличким запасом. Тобто запас прочності, як кажуть, у нас є. Тому це трошки перекриє можливі недонадходження перспективу. Але те, що зараз не надійде, ми маємо прекрасну можливість, об'єднавши зусилля, перекривши тими заходами для виводу з тіні і неплатників по землі, і тих, які найману працю використовують неофіційно. Я ж все ж таки думаю, що після того, як окрема категорія людей посадить вдома, прийдуть через складну таку ситуацію обмежень, вони передивляться свої погляди на життя і почнуть більше працювати прозоро, поважати державу, поважати себе і сплачувати податки. Це ви сказали про цей запас, який є, якщо карантин триватиме до 3 квітня, якщо податкові канікули триватимуть 2 місяці. Що буде далі? Я думаю, про це ми поговоримо вже, коли спливе ось цей час. Тоді можна вже буде більш конкретно говорити про якісь цифри, і про надходження, і про збитки, які зазнають бюджети. Тому я думаю, що ми зустрінемося ще і поговоримо на цю тему. Ще один момент, про який ви сказали, це що змінюється термін запровадження нових правил використання реєстраторів розрахункових операцій, але ви не сказали, коли цей термін закінчується, коли він саме буде впроваджений. В основному перенесено на квартал пропорційно. Тобто, якщо у нас програмні РРО мали застосовуватись 19 квітня, то вони будуть застосовуватись з 1 серпня. Якщо у нас там з восени мали застосовуватися ризиковані сфери, які займаються там торгівлею високо, так сказати, ліквідних рентабельних товарів, там і лікарські засоби, туристична сфера та інші, і вони мали запровадити там з восени касові апарати, реєстратори розрахункових операцій, то ця дата передвигається відповідно на 1 січня наступного року. І вже крайня дата у нас 1 квітня 2021 року. У нас всі групи приватних підприємств, закрім першої, мають застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Ще щодо змін, це зміни, які стосуються лікарських засобів. От давайте ще про це скажемо, що там відбулося. Так, це у нас наряду з законом 533-м, який був законопроект 3220, є законопроект, вже зараз прийнятий закон, але законопроект був 3219. Він уповноважив Кабінет міністрів визначити перелік лікарських засобів, які на 3 місяці звільняться від нарахування податком на додану вартість. Це і ватно-марливі пов'язки, заходи дезінфекції, оті ж засоби, апарати штучної вентиляції легень та інші, цілий список. Вони звільняються від ПДВ, як наслідок стають дешевшими, доступнішими як для держави, оздоровчих закладів, і для людей в кінці кінців. Ми будемо сподіватися, що люди відчують це зниження, і головне, аби все те, що назвали, і ті ж пов'язки, і антисептики, вони були в наших аптеках. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. У нас, на жаль, завершується час в ефірі, але в нас є ще одна хвилина для вас. Ви можете звернутися до платників податків, заспокоїти їх, або навпаки запросити сплачувати податки. Будь ласка. Як уже казав пан голова, знаєте, підвищили, з одної сторони надали пільгу, з іншої сторони не відмінили орендну плату. Але ж таки є пільга по землі, по нежитловій нерухомості. Тому необхідно платникам поважати один одного, працювати, як кажуть, на перспективу. Платникам податків, мешканцям Херсонської області я в першу чергу хочу побажати здоров'я, поважати себе, берегти своїх рідних, поважати працю наших
працівників податкової служби, які в нелегкі часи продовжують надавати послуги. А для того, щоб спілкуватись дистанційно, переходьте всі в онлайн. Бережіть себе. Дякую. Я дякую вам. Хочу нагадати, що сьогодні гостем програми «Тема дня» був Ігор Клим, керівник головного управління Державної податкової служби у Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Говорили сьогодні ми про ті зміни, які відбулися в податковому законодавстві. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра. Побачимося.